На основу вкладають захисну плівку. Зверху – шар бетоноцементної суміші, в яку на певній відстані, вздовж та впоперек, занурюють відрізки арматури – металевої та пластикової. Начальник дільниці Олександр Бабчинський говорить, арматура призначена не для зміцнення структури покриття, а для збереження його форми. Арматура влаштовується в зв'язку з тим, щоб не було вздиблювання плит. Бетон має свойства нагріватись, розширюватись та звужатись. В зв'язку з цим проводиться армування бетону. Завширшки дорога 8,5 метрів. Одеське підприємство «Бетонні покриття та технології» розпочало роботи із влаштування верхнього шару з цементно-бетонної суміші на новій дільниці автодороги Н-14 29 квітня. Станом на 13 травня пройшли 3 кілометри 300 метрів. Дільниця має 29 кілометрів. На даний час проводяться роботи по влаштуванню нижніх шарів полотна. А також ви бачите влаштування верхнього шару з цементно-бетонної суміші марки 400 шаром 26 см. Сучаснішою технікою Virgin бетоноукладач SP-124. Задіяні на укладці 15 працівників, плюс 20 автосамосварів постійно курсують, підвозячи бетонну суміш. Минулого року це ж підприємство модернізувало таким же чином дільницю дороги Н-14 поблизу села Осіяцьке Єланицького району. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.